Підроблені документи та озброєні люди. 8 жовтня 2018 року у Дніпрі група осіб вчинила рейдерський захват ринку. Відібрали майно, чинного директора усунули від керівництва. 2 роки потому новому директору обласна прокуратура оголосила про підозру. Ведеться досудове розслідування. І поки шукають інших винуватців, у деяких місцевих та національних ЗМІ з'явилися заяви представників підозрюваного, що розслідування прокуратури ведеться задля того, аби заволодіти майном ринку. У відповідь маємо коментар начальника першого відділу Дніпровської обласної прокуратури. Ці публікації, які роблять представники підозрюваних, які мають відношення до незаконного заволодіння ринку, вони таким чином намагаються тиснути на прокуратуру, слідчих та суд з метою, щоб уникнути кримінальної відповідальності, щоб прокурор, слідчий та суд декілька разів подумав, чи варто йому приймати рішення, враховуючи тиск засобів інформації, якому він буде підданий потім. Наразі прокуратура відновлено права потерпілих.